Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 10 червня. Сьогодні у випуску. Не виконав обіцянок. У Сумах одного перевізника сміття змінили на іншого. Підпалені автівки в Сумах. Хто і чому використовує вогонь замість розмови? Футбольне дербі по-сумськи. У спортивному двобої зійшлися збірні машинобудівників та ЗМІ. У пошуках другого дому. У Сумах побільшало переселенців зі східних регіонів. Спокою здебільшого прагнуть сім'ї з дітьми. Чи готові сумчани гостинно приймати сусідів? Про це і не тільки говорили на апаратній нараді при міському голові. Береженого Бог береже. Мешканці неспокійних областей України все частіше їдуть до Сум у пошуках миру. Перше, куди йдуть – міське управління соцзахисту. Але теплих відгуків щодо його роботи, говорить мер, поки замало. По поводу біженців. Дивіться, в п'ятницю зверталися вже в управління, приходили люди, да? З Луганська чи з Слов'янська, откудись, да? Звертаються, да? Ви ж уважно, тому що люди не задоволені роботою, тому що вони звертаються, а їм там кажуть, скільки треба паперів збирати, яка ситуація. В общем, вони пішли з відповіддю негативною. Родини з дітьми шукають підтримки і серед медиків, і серед педагогів. До закладів охорони здоров'я на минулому тижні зверталися 2 сім'ї, біженці з Луганської області. Значить, було 2 звернення. Перше звернення – це стосовно серцево-судинного лікування двох дітей. Вони направлені в 6-й санаторій. І одна дитина на обстеження і лікування була надана в повному обсязі медична допомога. Ми всіх направляли в садочок, кому треба, пропонували школу. Пропонували також, якщо немає у них зараз можливості, де залишити дітей, то пропонували їм звернутися чи прийти у наші відпочинкові табори. Питання комфорту переселенців у Сумах залишається відкритим. Посадовці ж переходять до проблем буденних, серед яких робота КП «Сумижитло». У мерії вимагають погасити борги комунального ЖЕКу перед містом та дати чіткий план роботи. По «Сумижитлу» ми довго бесідуємо, тому що ми на цій неділі повинні зробити вже виводи. Ми чекаємо фінінспекцію, ми чекаємо різні перевірки, ми сьогодні чекаємо відчоту від вас, ми сьогодні чекаємо конкретного змінення вашої роботи. Ми вже сказали, що без дальнішої схеми роботи цього підприємства, без дальнішого плану роботи, без повернення боргів, це підприємство може постичь участь балансоутримувача і все. А от до перевізників сміття поставилися жорсткіше. Їх допустили до роботи лише в травні, а вже зараз одного замінили. Компанія «Екопойнт» і «Грінко», вони між собою дуже сильно пов'язані, у них один і той же засновник. Крім того, засновник обіцяв нам погасити всі борги перед бюджетними організаціями, комунальними організаціями міста Суми, але цього теж не було зроблено. І якість виконання робіт у «Екопойнта» була нижчою за серед всіх перевізників сміття. Тому договір з «Екопойнт» Суми було розірвано в односторонньому порядку. Замість нього сміття в Сумах тимчасово прибиратиме «Сумбудкапітал». Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. У Ганнівці на ставку вимерла вся риба – від маленьких карасів до 10-кілограмових коропів. Господаря у водоймище немає, тож на сполох забили місцеві жителі. Чому так сталося, наразі з'ясовують відповідні служби. Результатів експертизи риби поки немає, втім перевірено воду. При тому кількості кислорода і амонія в воді риба не могла задихнутися. Це мнення спеціалістів, водників. Ну все одно ж ці показники відхилені, так? По кислороду и по аммонии. Есть недостаток кислорода, но рыба в таком количестве не могла задохнуться при таком содержании кислорода в воде. Не могла, это просто нереально. Там, скорее всего, есть человеческий фактор. Підпалені автівки. До професійного свята такий подарунок отримала відома сумська журналістка Олена Адаменко. А вже наступного дня невідомі знищили машину свободівця Вадима Баса. Хто і чому використовує вогонь замість розмови, з'ясовував Ігор Стрільцов. Близько 4-ї ранку 7 червня чоловік Олени Адаменко почув, як спрацювала сигналізація їхнього старенького «Рено Твінго» французького запорожця, як вони жартома називали свою малу літражку.
Подумав, що на капот впав Волоський горіх, бо завжди ставили машину під деревом. Однак, підійшовши до вікна, побачив, що авто палає. Приїздила слідчо-оперативна група міліції, також на місці працювали. Знайшли під правим колесом автомобіля пляшку пластикову. Очевидно, це саме було, цієї пляшки поливали чимось автомобілі і підпалили. Збігня журналіста і підпал Олена вважає не випадковістю, а помстою за її статті. Це може бути і «Беркут», тому що ми висвітлювали події перебування «Беркут», нашого сумського «Беркута» і в Києві на Майдані, коли вони стріляли в людей і давали їх фото в газеті, що їм дуже не сподобалося. Вони тоді ще писали дуже багато негативних коментарів. Нещодавно я висвітлювала повернення старих кадрів до податкових органів Сумщини, людей з не дуже, скажімо так, чесною репутацією. Наступної ночі запалала машина свободівця Вадима Баса. І тут не обійшлося без пляшки з коктейлем Молотова. В машине были документы очень серьезные, касающиеся и организации, и лично мои. Получилось так, что выбил стекло в машине кирпичом заднее, и их спас хотя бы документ. Машина сгорела дотла. Осталось только одно живое колесо. Проте, кому насолив, активіст знає напевне. Усе почалося з його бажання зайнятися промисловим розведенням риби. Я на законних основаннях хотів взяти ставок в оренду в селі Куяновка Білопольського району. З мене голова сільради Куяновки вимагав 18 тисяч гривень. Для того, чтобы провести сессию там и урегулировать все вопросы. Начальник Белопольской райдержадміністрації ГДРИМ был замыкающим звеном, который потребовал с меня за то, чтобы я выиграл аукцион и впоследствии пользовался ставком, 10 тысяч долларов потребовал взятки с меня. СБУ, говорить Вадим, взяло хабарників на гарячому, тривають суди. А від погроз на його адресу зловмисники перейшли до більш радикальних дій. Міліція обидва випадки коментує так. Відкрите було кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна». В даному випадку передбачає позбавлення волі для винного або для винних від 3 до 15 років позбавлення волі. Проте цю людину або людей треба ще розшукати. Цим займаються слідчі. І вони не розголошують свої зачіпки. Ще рано про це говорити. Нагадаємо, 2 роки тому по чоловіку Олени Адаменко стріляли з травматичної зброї, коли він стояв на зупинці громадського транспорту. І хоча сама журналістка цей випадок не пов'язувала зі своєю професійною діяльністю, злочинців міліція так і не знайшла. Ігор Цільцов, Сергій Матенко, Валерій Коваленко, АТВ. 10 років ув'язнення отримав водій маршрутки, якого визнали винним у жахливій аварії на залізничному переїзді. Нагадаємо, 4 лютого в Білопільському районі внаслідок зіткнення мікроавтобусу з потягом загинуло 12 людей. Водій маршрутки проігнорував забороняючий сигнал світлофора та звукову сигналізацію і продовжив рух через переїзд, що призвело до фатальних наслідків. Потяг «Харків-Ворожба» буквально протаранив маршрутку. В результаті аварії 12 людей загинуло на місці події, ще 6 постраждало. Водію дали максимальну міру покарання, передбачену статтею. Також водій маршрутки, власниця транспортного засобу, страхова компанія та «Південна залізниця» мають виплатити постраждалим грошові компенсації, які в сукупності становитимуть 100 тисяч гривень кожному. Тріця у Троїцькому соборі. Вперше після Великого освячення храму тут відсвяткували День сходження Святого Духа. А вже 9 червня владика Євлогій благословив сумських військових, що направляються на схід України боротися за її цілісність. Сторіччя тому Троїцький архієрейський собор звів цукрозаводчик Павло Харитоненко. Після смерті мецената храм спіткали роки забуття. Він лишився неушкодженим після революції і війн, але не використовувався за призначенням.
Детьми мы приходили сюда, к Троицкому собору, и, к сожалению, наблюдали, что собор разрушается, и на крыше его растут деревья. И так продолжалось до 80-го года, вот, когда милостью Божией этот храм был восстановлен и отреставрирован. В те времена, конечно, было сложно, и был установлен орган, культурные концерты стали осуществляться в храме, и после передачи этого собора нашей общине у нас была первая служба в правом пределе, освященном в честь Иоанна Богослова. Вот мы уже начали служить. Цього року храм було освячено високим чином, відновлюється дзвіниця, а в день сходження Духа Святого на апостолів або трійці божественну літургію у Троїцькому соборі очолив владика Євлогій. Вже наступного після трійці дня православні святкують Духів День та згадують подвиг захисника військових святого Іоанна Руського, на честь якого в Сумах засновано храм. Наприкінці літургії архієрей зустрівся із мобілізованими сумчанами, аби благословити військових на гідне виконання їхньої місії. Дорогі мої, щадіть людей, Бог і вас пощадить. Сохраніть свої житті, ми чекаємо вас обратно всіх. От як сьогодні відправляємо з молитвою. А затем прийдите все і совершим благодарственную молитву Господу. Анастасія Клименко, Артем Лубенець, АТВ. Весільну подорож до Європи. Такий подарунок розіграла між сумчанами Європейська школа молодят. Крім подарунків, майбутні подружжя отримали від організаторів проєкту знання, що і як робити, аби найважливіший день в житті був яскравим і неповторним. Трохи більше місяця тому ідейники нового проєкту оголосили набір в Європейську школу молодят та запросили на зустріч пари, що цього літа братимуть шлюб і святкуватимуть весілля. Бажаючих виявилося чимало, і в кожного своє бачення ідеального свята. Готуємося до свадьби, до організації, і от вирішили сходити, послухати, може щось нове услышимо для себе, що можна буде потім вже використовувати. Який бачите свою свадьбу, яку би хотіли? Яркий, красочний, веселий, скажімо, щоб люди, які прийшли на цю свадьбу, отримали максимум удовольствия, щоб всі залишились. Уходили, радостні. Хочеться все найкраще, от тому треба дивитися, вибирати. В Європейській школі молодят є все, аби майбутня сім'я даремно не гаяла час. В комплексі послуг від організаційних питань, образу нареченої до місця проведення заходу. Та головне – на найвищому професійному рівні. Лучше зала, мне кажется, в Сумах просто нет. Хелена Бьюти Клаб со своей стороны готовит молодоженов к свадьбе. То есть мы можем разработать диету, мы можем разработать комплекс программ для улучшения фигуры, мы можем сделать всевозможные прически, мы можем сделать макияж. То есть все, что касательно тела, красоты, лица, мы это все можем. Дизайнерське оформлення заходу, професійне світло, звук, стилістика весілля, розпорядники, організатори, ексклюзивне меню – все зібрано в Європейській школі. Ми створюємо пакет «Європейська свадьба», куди будуть входити професіонали, коли чоловік цей пакет бере, да, «Європейська свадьба», він отримує ще і подарок. А подарок достатньо цікавий – це свадебне путешествие. У професіоналів проєкту свої секрети, говорять, європейське весілля – це не жарт. І тут важлива кожна дрібниця. Підход індивідуальний кожному клієнту, для того, щоб вони могли провести свій незабуваємий день в такому європейському стилі, в такому шикарному комплексі нашому, на літній площадці, банкетний зал. Все для цього є, всі умови створені. Ми хочемо мати не тільки красиві, здоровые тела и лица, но и внутри, чтобы все было красиво и здорово, потому что в будущем мы хотим иметь здоровое потомство. Очень многое зависит от того, насколько пара обследована и здорова до ихнего бракосочетания. Европейский стиль – это настолько легко, свежо и просто, что советовать это можно. Аби не бути голослівним, організатори проекту організували для учнів Європейської школи показовий виїзний розпис. Студія флористики та дизайну «Холідей» прикрасила літній майданчик та бенкетні столи. Гостям запропонували переглянути фото та відео, та навіть експромтом за 5 хвилин поставили весільний танок молодят. Дуже удобно. Да, удобно. Всі услуги в одному місці, комплексно, не треба бігати іскати. Цього вечора серед майбутніх молодят розіграли сертифікати на послуги від студії флористики та дизайну «Холідей», спа-центру «Хелена Б'юті Клаб» та ресторанного комплексу «Версаль».
Та найбільше пощастило майбутній нареченій Марині Кононенко, яка, крім корисних знань, виграла весільну подорож до Європи. Полезно, интересно, много чего почерпнула для себя. Обязательно этим воспользуюсь для подготовки к нашей свадьбе. Не стесняйтесь уточнять. Вообще, я в шоке, у меня просто нет слов. У специалистов. Вообще, спасибо большое. Марина і не мріяла весільну подорож провести в Угорщині. Тепер, як і інші молодята, що замовлятимуть пакет «Європейське весілля», матиме таку можливість. Та головне, говорять організатори, пари матимуть мінімум клопотів, довіривши своє весілля професіоналам. А сам день весілля насправді стане найяскравішим днем їх нового подружнього життя. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, Сергій Митенко, АТВ. Футбольне дербі по сумськи. У спортивному двобої, присвяченому Дню журналіста, зійшлися збірні машинобудівників «Флагман» та «ЗМІ» «Четверта влада». Під час основного часу з'ясувати стосунки командам так і не вдалося, тож долю матчу вирішила футбольна лотерея – пенальті. Кому цього разу посміхнулася фортуна, знає наша знімальна група. Перший матч між акулами пера та фрунзенцями відбувся 4 роки тому. Увесь цей час володарем кубку лишався «Флагман». Відтак журналісти будь-що прагнули взяти реванш хоча б у 7-й грі. Тож боротьба давніх знайомих обіцяла бути видовищною і безкомпромісною. Так і вийшло. Події на полі розвивалися доволі стрімко. Вже на першій хвилині відзначився кращий бомбардир медійників Анатолій Кравченко, який трохи згодом змусив суперників знову виймати шкіряного із сітки. Миритися з таким рахунком фрунзенці не збиралися, а тому з подвійною силою кинулися в атаку. Розпочатати ворота четвертої влади вдалося Олександру Стародубцю. Лучше «Флагмана» тут нету! Після перерви команди не збавили обертів, обмінявши шквалом небезпечних атак. Втім, забити пощастило лише фрунзенцям. Статус-кво встановлює той же Олександр Стародубець. Нічийний результат 2-2 не визначив переможця, тож долю кубку цього разу вирішила серія пенальті. Стати переможцями футбольної лотереї пощастило журналістам. Із рахунком 5-3 медійники завершують гру. Ми проводимо вже 7-й традиційний матч з журналістами. Як ніколи, ігра була напряжена, бойова. Спочатку ми зіграли в основному час 2-2, по пенальті уступили. Але я думаю, що журналісти це заслужили, тому що дійсно була упорна боротьба, невзирая на жару. Тому я іскренне поздравляю наших колег, друзів, журналістів. Ми 3 роки до цієї перемоги йшли, 6 матчів програли, причому останні програли дуже нескромно, тому була подвійна мотивація виграти. От зібралися, перший тайм, бачите, залетіло, так би мовити, все, що могло залетіти. Ну, забили 2, пропустили 2, пенальті, лотерея, виграли. Довгожданий кубок, ви бачили, радість нестримна. По завершенню матчу відзначили кращих гравців. У складі команди журналістів таким визнали Володимира Скибу. У «Флагмана» цей титул здобув Роман Зайцев. Щодо призів глядацьких симпатій, то вони дісталися авторам 2 дублів – бомбардиру 4-ї влади Анатолію Кравченко та фрунзенцю Олександру Стародубцю. Чи змінить кубок свою прописку, вболівальники дізнаються вже восени. Тоді до Дня машинобудівника відбудеться наступна товариська зустріч. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. І на сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди і гороскоп. Залишайтеся з нами. Побачимось.